В рамках мережі громадських приймалень радикальної партії Олега Ляшка у Закарпатській області вже діє 19 офісів. Нещодавно ще одне відділення відкрили у Рахові. Тут громадяни можуть отримати кваліфіковану юридичну допомогу та звернутися із скаргами, проблемами та пропозиціями. Тут громадяни можуть отримати кваліфіковану юридичну допомогу. У нас є обласний юрист, до якого вони можуть звернутися зі своїми потребами і питаннями. Також надаємо консультації, відповідаємо на питання, якщо цікавлять з приводу партії. Громадяни щодня активно звертаються до оновленого офісу районної організації РПЛ з різними проблемами. І тут обов'язково отримують допомогу. Якщо прохання, це зазвичай це місцевого масштабу, то що людей цікавиться дороги в селах, якщо це багато, школи не дуже забезпечені, садочки і комунікації. Це те, що найнагальніше. Зараз дуже близько опалювальний сезон, то дуже важливо це. Якщо є клопотання від місцевих органів про фінансову допомогу для облаштування садочків, шкіл, то через фракцію Радикальної партії Ляшка у Верховній Раді є можливість отримати субвенцію з державного бюджету. Як приклад, з виділенням субвенцій з державного бюджету, тобто коли є клопотання навіть від органів місцевого самоврядування місцевих, ми можемо подбати про те, щоб через нашу фракцію там дитячі садочки, школи були відремонтовані, оскільки це є якраз пріоритетом в нашій діяльності. Також Олег Ляшко виступає з приводу необхідності забезпечення ліками онкохворих. Це і є одна з основних проблем, з якою дедалі частіше за допомогою звертаються до обласної громадської приймальні. От, наприклад, в обласній громадській приймальні за цей тиждень 3 такі звернення були. Відповідно, ми відреагували, вже одна онкохвора через наших депутатів фракцію в Ужгородській районній раді отримує допомогу у розмірі 5000 гривень на лікування і на ліки. Тож тепер жителі Рахова та Рахівського району можуть звернутися із будь-якою проблемою до приймальні Радикальної партії Олега Ляшка за адресою місто Рахів, вулиця Миру, 21, другий поверх, вхід з внутрішнього двору будівлі.